Сергій Григорович, щодо наших успіхів, власне, про збиття літака А-50 та Іл-22, пишуть російські ЗМІ, що 11-12-200 льотчиків внаслідок збиття А-50 та Іл-22, є інформація. У наших повітряних силах говорять про те, що збиття цих російських літаків навряд чи серйозно вплине на можливості окупантів обстрілювати територію України, але все ж таки, з вашої точки зору, що там відбулося, тому що багато версій є, і як би ви оцінили роботу наших сил ПТУ? Я вдячний нашим протиповітряним силам за таку ефективну роботу. Вплине, не вплине. Питання навіть не в той кількості літаків, які залишилися у росіян. Перше, коли ви, наприклад, як росіяни, літаєте вздовж російсько-українського фронту і думаєте, що у вас все добре, а тут раз, і такий же самий літак ваших колег збили, у вас вже з'являється, знаєте, таке відчуття невпевненості, а в певних моментах і страху. Якщо це було з ними, це може бути і зі мною. І це чудово. Коли ворог починає розуміти, що все одно десь його дістануть рано чи пізно, то він вже почуває себе достатньо, знаєте, невпевнено. Це перше. Друге, питання, знов-таки ж, не в тих 13 літаках, яких були. Один ми в Мочилищах роздовбали, один зараз це ми збили, то і того залишилось 11, бо в сумі їх було 13. І для нас треба чітко зрозуміти, що питання не в тих літаках, питання в якості підготовлених екіпажів і розрахунків цих чергових змін, які керували тими крилатими ракетами і шахетами, які летіли в сторону українських сіл і міст. Ось в чому цінність збиття цього літака. Ми знищили їхніх найкращих людей, тих холоднокровних професійних катів, які керували тими ракетами, які бомбили наші міста і села. Ось в чому чудовий результат. Не в самому тому літакі, якщо він навіть і стоїть 330 мільйонів. Бо підготувати таких людей, які б впевнено керували такими наступними нападами, то вже треба час і треба вкласти значно більше ресурсів, ніж ми розуміємо. Тому для нас важливо, що це сталося. Іл-22 сів в Анапі, але в них реально, я слухав радіоперехоплення їхньої паніки, де вони не очікували, що так буде, і вони швиденько сіли і почали там вигружати своїх вбитих поранених, і це чудово. Ще раз кажу, тому я вдячний нашим протиповітряним обороні, вдячний генералу Залужному за таку чудову проведену операцію. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат запропонував місцевій владі самостійно закупати засоби РЕБ. Він говорить про те, що таким чином можна зекономити ракети для ППО, і, мовляв, в Україні працюють підприємства, які виробляють такі комплекси. Ми, до речі, з вами про це говорили минулого ефіру. Чи відзнайдеться? Ми з вами про це говорили і півроку назад, і рік назад. Ще минулої зими ми з вами про це говорили. З вами ефір, так. От чи знайдете? Тому, нарешті влада все ж таки почала озвучувати те, що треба було озвучити. Влада все ж таки іде, розуміючи, що є певні проблеми, і вона вже йде на те, що все ж таки це мусить робити не тільки недолугі керівники Міністерства оборони, а це вже і мусить покладатися на плечі тих, хто хоче, щоб їхні міста і села були захищені. От зараз побачимо, як спрацюють наші потужні мери, яким чином вони використовують ті ресурси, бо якщо згадати минулий рік, то ми пам'ятаємо величезну кількість скандалів по використанню грошей на все, що завгодно, але що? Не на закупку засобів РЕБ, не на закупку засобів протиповітряної оборони, ані зенітних гармат, ані зенітних кулеметів, ані релокаційних станцій. Ресурси є. Нема бажання і нема розуміння, як це зробити. Військові готові в повному обсязі сприяти цим речам, і все, що буде закупатися місцевою владою, буде залишатися в тих підрозділах, де безпосередньо знаходиться ця влада. Умовно кажучи, ви хочете, щоб Хмельницький був більш захищений, який також достатньо сильно потерпав. Давайте закупимо додатково ЗУ-23-2 і закупимо декілька там радіаційних станцій. Гроші в Хмельницькому є. Так само і у Львові, так само у Києві. Тому з моєї точки зору, на кожній висоці в наших містах мусять стояти зенітні розрахунки і комплекси РЕБ, і комплекси РЛС. Це дозволяє значно, знаєте, знизити і зменшити віконечки, в яке намагаються прослизнути російські ракети, російські шахеди.
Сергій Григорович, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ситуацію на фронті. От свіжа інформація і про те, що у Харківській області оголосили обов'язкову евакуацію населення з Кіндрашівської та Курилівської громад Куп'янського району. Раніше евакуація в громадах проводилася лише частково. Американський інститут вивчення війни писав про те, що росіяни готуються до нового наступу. З вашої точки зору, де для нас найнебезпечніша ситуація, і як би ви оцінили сили та спроможності ворога піти ось цей новий наступ? Ресурси в них є, на певних напрямках, тим, де вони активно прощупують нашу оборону, намагаються знайти слабкі місця і втиснутись, а це, як правило, здійснюється за рахунок знаходження наших слабких місць між бойовими порядками бригад або батальйонів, і туди вони направляють свої штурмові групи, там потужно працює їхня артилерія, активно використовують величезну кількість FPV-дронів. Якраз за рахунок цього і вони і досягають певних таких тактичних успіхів. Що стосується, де це очікувати, наразі для них варіант, що стосується Куп'янську, ми про це вже 2 місяці з вами розмовляємо, що Куп'янськ – це одно, мабуть, знаєш, найнебезпечніших місць, але не слід безпосередньо відкидати і інші ділянки. Бо ворог навчився достатньо швидко перекидати з однієї ділянки на іншу свої підрозділи, використовуючи в першу чергу потужну залізницю. І чому Куп'янськ їм потрібен? Бо Куп'янськ – це потужна залізнична станція, мало того, це така, знаєте, станція, яка дозволить потім достатньо абсолютно спокійно вздовж фронту перекидати сили і засоби. Це рокадна така залізниця для російського фронту, для росіян, якщо вони її захоплять. Але не слід відкладати і спроможності їх знову почати наступати з-за кордону. Це в першу чергу на напрямку Харківської області і Чернігівської, Сумська. Питання, коли це буде, це питання, знаєте, не будемо гадати на кавові гущі, а краще будемо продовжувати готувати власне фортифікаційне обладнання місцевості в потужних масштабах. Але також треба підкреслити те, що будь-які мінні поля, будь-які бліндажі, будь-які контрскарпи і скарпи, які вони не були потужними, якщо вони не прикриваються піхотою, посаджені в окопах, вони будуть просто кусками землі і кусками бетону, не більше, не менше.